Наша гостя вже в нашій ранковій студії. Сьогодні до нас завітала Марина Усманова, гендерна дослідниця, аби розказати нам про феномен сучасного українського фемінізму. Доброго ранку вам! І перш ніж розпочати розмову, ми вирішили опитати наших жителів міста, що, на їхню думку, фемінізм. Давайте подивимось. Жінки не люблять чоловіків. Це рух жінок за свої права. Фемінізм, чесно, я не знаю. Так не дуже хорошо настроєні жінки проти мужчин. Дома хто править в сім'ї? Якби так було, всюди було пораду був би. Ну, колись, може, і треба бути феміністкою в якихось случаях, але, як правило, це не дуже добре для сім'ї і для всього. Зараз така течія дуже популярна, коли жінки намагаються брати на себе абсолютно всю відповідальність і виконувати роботу, самі за це відповідати, і не потребують чоловічої підтримки, можна так сказати. І ну, абсолютно повністю контролюють своє життя і самі за себе відповідають. Ну, щось таке. Це добре, на вашу думку? Ні, я вважаю, що має бути міцне чоловіче плече завжди поряд. Це прерогатив жінок та чоловіка, мені здається. Якщо там дівчата виступають напроти того, що хлопці до них неправильно звертаються, якісь мітинги роблять. Права дати, щоб ви не мали претензій до таких, як я. В ньому я бачу плюси певні, щоб жінки відстоїли свої права, але це не повинно, на мою думку, я все-таки схиляюся, що жінка має бути жіночна, не повинні переходити певні рамки, певні певну якусь систему цінностей. Все-таки, тому що ну, є дітки, це наше щастя, є певні речі, які мужчина ніколи не зможе зробити, це під власне тільки жінці. Пані Марина, може ви розвієте або доповните, чи помиляються мешканці нашого міста у питанні, що таке фемінізм? Ну, ошибаються в этом плані не тільки жителі Ужгорода. Ошибаются в этом плане часто многие жители Украины, к сожалению. Если говорить о том, чтобы сказать что-то против того, что говорили жители Ужгорода, то мой молодой человек ждет меня внизу. Привет ему. Да. Мой сын ждет меня в Херсоне. Что ж такое? Что такое феминизм на самом деле? Например, в данный момент в Верховной Раде Украины, в высшем законодательном органе нашей страны, 87% мужчин и 11% женщин. 89% мужчин, простите. О чем это говорит? Это Верховный законодательный орган, который принимает законы, по которым живет все наше общество. 100% общества живет по этим законам. То есть именно эти люди решают, сколько денег платить одинокой матери. Именно эти люди решают, сколько времени может женщина быть в декретном отпуске и сколько она может получать денег по рождению ребенка. 87% из них не женщины. Это люди, которые никогда не родят ребенка. При тому, що ну, кажуть, що... може бути, коли-небудь, при тому, що кажуть, що в Україні зарплати теж різняться, так? Звісно. Офіційно, по офіційній статистиці, там, де вважаються тільки зарплати білі, тільки зарплати, по яким йде інформація в налогову інспекцію. Різниця в зарплатах, гендерна різниця, це 30%. Тобто середня мужська зарплата на 30% вище, ніж середня жінська зарплата. Часто кажуть, що це із-за того, що у мужчин більш тяжело работа. Ну, например, есть такая работа, как санитарка в больнице для тяжело больных людей, которые их этих людей обходят, тяжело больных можно. Обходят, носят, перекладывают на носилки. Это каторжный труд. И это очень низкооплачиваемая так. зарплата. В том... Пані Марино, от ви розпочали про законодавство наше українське, тому мушу, не можу не запитати. Отже, за останніми змінами українського законодавства, ті професії, які донедавна для жінки були недоступні, зараз вони почали бути відкритими. Це я кажу про законопроект, так, наказ, точніше, про скасування наказу Міністерства охорони здоров'я про затвердження переліку важких робіт і робіт зі шкідливими і небезпечними умовами праці, на яких забороняється застосування праці жінок. Чи спостерігає на практическом опыте уже изменения? Я не уверена, что эти изменения будут быстро
можно будет наблюдать на практическом уровне. Хотя, я должна сказать, что вот, например, у нас в Херсоне, у нас морской город, у нас есть морские училища, морская академия, морской колледж, и там уже начали появляться девочки-курсантки. Вот, то есть, вот последние годы они есть. Я вижу, что идут там в форме эти красивые матросской форме морской мальчики-курсанты, и несколько девочек иногда мелькают. То есть изменения есть постепенно. Вот. Но о чем я могу сказать, что, допустим, не было запрещено куча профессий, например, быть санитаркой у тех же тяжело больных, там, в инфекционных отделениях и так далее, где реальная опасность для здоровья абсолютно очевидная. Но было запрещено женщине быть, например, капитаном на морских судах. Да, машинистом, там, лесорубом. Капітаном. Давайте зробимо маленький історичний екскурс. Наскільки мені відомо, що в світі було три хвилі фемінізму, в Україну він прийшов відразу з копом, всі три хвилі відразу пройшли. І, в принципі, здається, з вашої лекції, пам'ятаю, що до 60-х років в Радянському Союзі фемінізму як такого не було, ну, в крайньому випадку не вживалось таке слово, як фемінізм. Считалось, що в Совєтському Союзі женський вопрос рішен. Ну, в Совєтському Союзі считалось, что очень многие вопросы решены. То есть просто было сказано, что вот у нас равенство, у нас все равны, у нас все имеют все возможности, и все, на этом вопрос закрыли. Конечно, о реальном равенстве говорить было нельзя. Конечно, вместо равенства женщина получила двойную нагрузку, когда она работала и на работе, и дома. То есть женщине открыли путь там к какой-то карьере, но все равно это все традиционно, все равно женщине не давали тех... Все равно мужчин было больше во власти, мужчин было больше на должностях, где было больше денег, больше власти, больше денег, там везде мужчины. Это, да. И звідти взялась приказка «Мовчи жінку, твій день 8 березня», так? Я тоже это добре знаю. Да, это тоже. То, что 8 марта при Советском Союзе, скажем, лишилось своего значения, это тоже большая печаль. Вот. Потому что, в общем-то, 8 марта это был день борьбы изначально. Это был день, когда женщины вышли, кстати, бороться за равную оплату труда. Угу. Ось так. То, що до сих пор актуально. До речі, про бороться і про марші. Зараз існують жінки, які виходять на марші за права жінок, а є феміністки. Чим відрізняються жінки за права жінок і феміністки? І чому вони себе відокремлюють від феміністок? Нічим, смілостю назвати себе феміністкою. А чому так страшно? Страшно, тому що стигматизовано само названня, тому що... Викривлена назва і розуміння взагалі, да, в людей, що таке фемінізм. Да, і скажено... И, ну, кроме того, да, действительно, феминистка – это женщина, которая борется за свои права. Да, действительно, не всегда удобно женщина, которая борется за свои права. Не всегда удобно, когда женщину нельзя сказать, вот мы сейчас вместе работаем, мы коллеги, а сейчас у нас вечером корпоратив, иди маш бутерброды. Тут мы вроде бы равны, мы коллеги, у нас даже одинаковая зарплата, но бутерброды маш ты. Очень неудобно, если это женщина-феминистка, конечно. Вот, поэтому часто феминисток как бы шеймят, часто на феминисток йде якась агресія. Так, агресія, так? Да. Але насправді феміністки не тільки займаються тим, що так відстоюють свої права, а й все ж таки відстоюють свою гідність. Адже, до прикладу, той же ж мережевий флешмоб, який був у 2016 році проти насилля української жінки. Адже проблема насилля в нашому українському суспільстві є надзвичайно актуальною. Майже кожен день ми чуємо про негативні випадки, так, насильства в Україні. Які якщо так можна сказати, найактуальніші, так, види насилля над українською жінкою у нашому суспільстві. Я тобі, Ірочка... Ну, і чому вони? Чому вони є насправді? Я навіть пригадую, як в Ужгороді жінки нещодавно вийшли за свої права, і їх полили фарбою просто, да. Так? От це ж теж був такий яскравий... Я слушала би там. Жінки вийшли проти насилля, і до них вчинили насилля. Що робити для того, аби, от, ну, якось, я не знаю, змінювати ситуацію? Закони, требувати законів, наприклад... Все ж таки законодавство, законодательство, понимаете, без законодательства остального требовать просто
Ну, то есть, да, это первое, что должно случиться. Дальше, естественно, нужны изменения в головах. Нужно, чтобы человек, нужно, чтобы, все, в общем-то, все вот эти вот люди в конкретном каком-то офисе маленьком понимали, что бутерброды не должна мазать женщина, мы все тут работаем, мы все сотрудники. Так, и все ему их. У нас у всех есть руки, которыми можно мазать бутерброды, мыть посуду, ухаживать за детьми, да, нету ничего такого. Вы знаете, у нас зараз дуже багато організацій феміністичних. Радикальні феміністки, марші за права жінок, НГО, ще всякі різні. Що вони роблять, чи насправді вони корисні суспільству? Тому що мені здається, це якийсь хаос, то, що зараз відбуває. Там фемен кричать, там дівчата якісь намалювали плакат, вийшли. Якось немає угрупування. Да. Нужно розуміти, що от то, о чому ви от напомнили, що до 60-х годів СССР слово фемінізм як би було... Феминизм был только на Западе где-то, да. Нужно понимать, что то, что в западных капиталистических странах развивалось вот так вот постепенно, долго и развивалось, у нас, в общем-то, украинский феминизм как таковой, особенно как само название феминизм, это очень молодое явление сейчас. Вот так. То есть возникшее на фоне ситуации, когда феминизм был просто запрещен вместе с... З усім, а потім відбулися зміни в нашому суспільстві, відповідно, незалежність України. Да, яку вже користь принесли феміністичні організації українські? Для суспільства? Так. Во-первых, феминистические организации Украины постоянно поднимают важные, острые вопросы о правах женщин. Если бы эти вопросы не поднимались, то изменений в законодательстве тоже ждать нельзя было бы. Ну, допустим, вот мы сейчас в Херсоне боремся за открытие приюта для женщин, пострадавших от домашнего насилия. Да? В общем-то, подвижки уже есть. Горсовет уже проголосовал за то, что такой приют должен быть в городе. Да? Женщины по всей Украине борются за принятие Стамбульской конвенции, в которой огромное, исходя из которой такой приют для женщин, пострадавших от насилия в семье, должен быть в каждом городе. Там совсем другое законодательство по насилию в семье. Потом, опять-таки, несколько лет назад у нас был принят замечательный закон о квотировании в политических партиях. Да. Но, к сожалению, закон принят, а ответственности за его невыполнение нету, поэтому он не выполняется. Ну, так тоже часто бывает. Когда женщины об этом говорят, когда женщины напоминают о себе, что у них есть какие-то проблемы, что у них ниже зарплаты, что у них есть права, что когда мне нужно ребенка забирать со школы в 3:30, то извините, где и могу ли я при этом работать, да? Если об этом постоянно напоминать, без этого... Тобто в нас, насправді, чимало проблем. Огромное. Так, не тільки таких загальних, можна сказати, так, як про це насилля, так, коли ми говоримо, а й на примітивному, здавалося б, такому рівні робочий розпорядок, так, який ніяк не може зійтись. На жаль, наш час підходить, але на завершення я би хотіла запитати, яке місце у рейтингу гендерної рівності займає Україна зараз і які місця там, які країни посідають там провідні місця? Сейчас я не скажу. Во-первых, гендерных рейтингов есть несколько, но везде Украина в хвосте. Так. Украина, к сожалению, в хвосте. По Европе точно в самом хвосте. А верхушечки это обычно Канада, Швеция, Дания, Финляндия. Вот сейчас. Давайте скинемо на те, що, в принципі, Україна молода держава і фемінізм настільки розвивається, тому будемо мати надію. Але все ж таки, ми самі творимо своє майбутнє, самі створюємо ті умови, в яких ми живемо, тому тільки від нас все залежить, дорогі телеглядачі. А мені залишається нагадати, що в нас в студії була Марина Усманова, гендерна дослідниця. Ми спілкувалися про феномен сучасного українського фемінізму. Далі ми продовжуємо наш ефір музичною паузою, а потім повертаємось до вас.